Вітаю в ефірі каналу Кіровоград. Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк. І далі будемо говорити про події понеділка. 6 нових випадків грипу зафіксували на Кіровоградщині. У Новгород-Київському районі захворів чоловік, у Долинському районі вагітна жінка. Ще четверо у Кропивницькому, серед них двоє дітей, яких шпиталізували у реанімаційне відділення обласної лікарні. Вірусологічні дослідження підтвердили в них вірус грипу типу Б. Про це повідомила заступник директора обласного лабораторного центру Надія Опарчук. Всього на Кіровоградщині від початку року зареєстрували 53 випадки грипу, з них майже половина підтверджена лабораторно. Один випадок летальний. Всі хворі не були щеплені проти грипу. У місті Кропивницькому на останньому тижні захворіло четверо осіб. Це двоє дорослих та двоє діток. Із дорослих одна молода жінка віком 18 років і чоловік 54 роки, які були своєчасно звернулися за медичною допомогою. Дітки – це два хлопчики 2 та 10 років. Звернулися за медичною допомогою після трьох днів захворювання. Були госпіталізовані в реанімаційне відділення. І в усіх діагностовано вірус грипу Б. Зривав покрівлі, ламав дерева, білборди та електродроти. Сильний вітер у неділю на Кіровоградщині знеструмив 56 високовольтних повітряних ліній. Станом на 8 ранку понеділка без електропостачання залишилися 12 населених пунктів у Долинському, Олександрівському, Бобринецькому, Кіровоградському та Новгородківському районах, повідомив прес-секретар Кіровоградобленерго Сергій Богомільчук. Про наслідки негоди Сергій Михайлін докладніше. Сильні пориви вітру почалися в обласному центрі після другої години дня. Подекуди його швидкість сягала більше 20 метрів на секунду. Сили стихії не витримали 22 дерева та 6 білбордів. Частково пошкоджені 15 покрівель. На вулиці Волкова зірвало дах з приміщення друкмаш-центру. Уламки накрили дві автівки, що стояли на стоянці. Біля мосту через Інгул на Ковалівці тополя впала на припаркований легковик. В обох випадках ніхто не постраждав. Протягом минулої доби рятувальники області 50 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди. 29 випадків падіння або загрози падіння дерев та гілок, 17 випадків необхідності закріплення елементів покрівель житлових будинків та споруд. По одному випадку залучались для надання допомоги по прибиранню скла з балконної рами, що загрожувало падінням. Також прибирали дерев'яну електроопору з проїжджої частини дороги. Надавали допомогу по демонтажу конструкції білборда. Дві третини міста залишилися без освітлення, повідомив заступник міського голови Олександр Мосін під час апаратної наради. Нині комунальники та енергетики ремонтують пошкоджені лінії електропередач. Однією із основних причин відключення повітряних ліній є падіння на проводи дерев або гілок дерев. Тому вкотре просимо балансоутримувачів зелених насаджень звернути на них увагу і провести необхідні роботи з розчистки даних зелених насаджень. Олександр Мосін дав доручення управлінню житлово-комунального господарства завершити підготовку міської програми озеленення. По інформації нашого комунального підприємства, на деяких вулицях він провів інвентаризацію. 400 дерев потрібно демонтувати. Це частина з яких вже впала. Планують посилити контроль перед встановленням рекламних конструкцій. Їх мають перевіряти на вітряне навантаження. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем. На Кіровоградщині стартує всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Про це повідомила начальник управління ЖКГ облдержадміністрації Ольга Довжук. Також вона зазначила, що область приєднається до загальноукраїнського суботника. Він щорічно проходить у третю суботу квітня. Цього року День благоустрою в Україні припадає на 21 квітня. У рамках акції в населених пунктах області щороку проводиться комплекс заходів з благоустрою. Ліквідовують несанкціоновані сміттєзвалища, прибирають прибудинкові території, парки, сквери. Серед заходів благоустрою – відновлення обладнання дитячих, спортивних, комунальних майданчиків. Акція триватиме до травня. Протягом акції заплановано прибрати 8,2 мільйона квадратних метрів прибудинкових територій, 326 парків, 228 скверів, благоустроїти
майже 1200 дитячих та 1000 спортивних майданчиків, привести у належний стан 1799 кладовищ та 1616 пам'ятників братських могил і меморіальних комплексів. У зв'язку зі сприятливими погодними умовами, виконання комплексу заходів з благоустрою та приведення до належного санітарного стану території населених пунктів області в рамках проведення всеукраїнської акції необхідно розпочати негайно та активно. І це дасть змогу всім територіям завершити заплановані заходи до травневих свят. Акцію «Подаруй посмішку» влаштували у Кропивницькому. Її влаштували в обласному художньому музеї з метою підтримати онкохворих діток. В приміщенні музею майстрині розгорнули виставку декоративного житкового мистецтва. Охочі могли придбати вироби. Поряд влаштували благодійний концерт. У результаті організатори зібрали майже 2000 гривень. Волонтери передадуть гроші на лікування онкохворих діток, які лікуються в гематологічному відділенні дитячої обласної лікарні. Задумалось як пілотний проект на допомогу дітям, онкохворим дітям. Це перша ціль. А друга ціль – просто співтворчість майстрів і якби навчатися дарувати одне одному добрий настрій. В нашому місту ми хочемо запропонувати дати бренд «Міста талантів». Нульове дербі «Кропивницька зірка» та «Олександрія» втретє у сезоні розійшлися миром. Як і у попередніх поєдинках, глядачі так і не побачили забитих м'ячів. У складі господарів порівняно з минулими іграми було три зміни. Дебютував французький захисник Адель Гафаїті. Вперше зі стартових хвилин вийшов Максим Аверьянов. Повернувся після травми Олексій Чичиков. Перевагою протягом матчу володіли олександрійці. Біля воріт Євгена Паста регулярно виникали небезпечні моменти. У дуелях голкіпера зірки і нападника Олександрії Артема Поляруса переможцем вийшов Євген Паст. Нічия 0-0. Для того, щоб забивати м'ячі, треба більш спокійніше діяти і проявляти індивідуальну майстерність, завершаючи стадії атак. Цього нам сьогодні бракувало. По ігрі ми сьогодні побачили. По грі ми сьогодні побачили, мабуть, мало футболу. Багато боротьби, багато бажання, старання. Але на це є об'єктивні причини. Поле в'язке, вітер вніс свої корективи, тому нам довелося перейти на той футбол, який нам не дуже властивий. Тобто були середні, довгі передачі. І у цьому компоненті Олександрія нас переважала. Такими були новини на цю годину. Я з вами не прощаюсь. Далі зустрінемось у вечірньому випуску «День за днем». Залишайтесь з нами.